Доброго дня, шановні друзі, і ми продовжуємо наші зустрічі, присвячені 25-річчю компанії CE. І я щаслива сьогодні привітати Леночку. Вона одна з тих, хто була на самому початку розвитку компанії. І вона включає в себе три категорії наших вітань. Вона моя гарна подруга, вона співробітниця компанії CE в минулому, і окрім того, вона тепер наш партнер. Лен, дякую дуже, що ти погодилась записати це інтерв'ю. Скажи декілька слів, будь ласка, нашим гостям про те, який досвід ти маєш з компанією CE. Так, я дуже щиро вас вітаю з вашим 25-річчям, з таким маленьким ювілеєм. І я впевнена, що вас ще чекає дуже багато ювілеїв попереду. І хочу від себе, і від нашого учбового закладу побажати вам подальшого розвитку, дуже класних студентів, якими ви будете завжди пишатися, які будуть успішними в різних країнах з цього світу. І насправді хочу сказати, що ця робота, вона дійсно дуже крута. І ви дуже великі молодці, що робите це дійсно з такою відкритою душею, з відкритим серцем. Тому що я чудово знаю сама з власного досвіду і продовжую це бачити зі сторони партнерів ваших теперішніх, що ви маєте такий індивідуальний підхід до ваших студентів і до ваших клієнтів. Тому це дуже цінується і дуже вам бажаю не втрачати, а лише розвивати ці якості. Ваша команда просто суперова, і ви дуже молодці, що зібрали таку команду і тримаєте її завжди разом. Тому як в будь-якому випадку без вас нічого б цього не було. Тому я вас дуже щиро вітаю, дуже сильно люблю агенцію і бажаю вам розвитку в подальшому і всього-всього самого найкращого. Дякуємо дуже, Леночки. І доєднуйтеся до наших наступних інтерв'ю. Я впевнена, що та безліч побажань і того досвіду, яким поділяться і наші студенти, і наші співробітники, буде дуже цікавою і корисною.